Прикраса, очищувач та ворог шкідників, чому не варто викидати шкірку від мандаринок. Мандаринки справжній хід зимового сезону, цей фрукт просто мусить бути у кожному холодильнику. Ми насолоджуємося його смаком чи не щодня, але не знаємо про властивості тієї його частини, яку викидаємо у смітник. Мало хто з нас переймається тим, щоб знайти якесь застосування для шкірки від мандаринів. Зазвичай ми їх просто викидаємо, а дарма вони можуть стати у пригоді у багатьох ситуаціях. Шкірка від мандаринок як використовувати перше, для чого можна використати мандаринову шкірку, це смачний сироп до чаю. Зробити його дуже просто миємо шкірку, нарізаємо на невеликі шматочки, складаємо у банку, засипаємо цукром та залишаємо на кілька днів. Потім додаємо трішки води і ароматний сироп готовий. Також ця шкірка має антибактеріальні властивості. У поєднанні з оцтом вона прекрасно очистить жирну стільницю. Окрім того, аромат фрукта, який виділиться у процесі, додасть простору свіжості. Якщо ви хочете нейтралізувати запахи у холодильнику, то кращого варіанту не знайдеш. До речі, різдвяний аромат можна поширити на весь дім. Спробуйте покласти у каструлю шкірку мандарина ваніль, корицю та гвоздику, залляти цю суміш водою та довести до кипіння. Свіжа шкірка мандарина є потужним ворогом для мурашок, а якщо ви полюбляєте створювати прикраси власними руками, то в інтернеті можна знайти велику кількість способів перетворити мандаринку на справжній святковий шедевр.